Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сябры, сегодня мы собрались тут, на нашем традиционном месте, на одним из наших традиционных мест збору білорусів під амбасадою Білорусі, яка зараз, на великий жаль, поки що не з'являється справдний, амбасадою Білорусі з'являється амбасадою режиму Лукашенки, який носить характер не тільки антинародний, а ще антинаціональний, антибілоруський. Це він показував раніше, це він показує особливо зараз своїми репресіями супроти нас, супроти тих, хто відстоює інтереси справдної незалежної Білорусі. І сьогодні ми зібралися тут з приводу того, що сьогодні сповняється 133 роки з дня народження нашого славетного земляка, нашого національного героя Костя Калиновського, якого зараз, як тільки не поплюжить у Білорусі, як тільки з його не здякуються з пам'яті його, називають його і поляком, і бандитом, і всіми іншими епітетами, які використовує пропаганда Росії відносно до наших національних героїв. Але ми самі відомо наших справжніх героїв. Ми відомо, хто такий насамперед Костя Калиновський. Ми відомо, за що і саме головне, супроти кого він змагався. І ми з вами відомо нашого справжнього ворога, нашого відвічного ворога. Ворог, який різні часи носив різні назви. Колись він називався Московський улус Золотої Орди, потім називався Московське царство, потім Російська імперія, потім Совєтський Союз і зараз путінський режим у Росії. Назви різні, але сутність одна – це імперіалізм з боку нашого сьогоднішнього сусіда, який завжди імкнувся поработити наші народи України і народи Білорусі. Во всі часи намагався нас знищити як нації, знищити наш національний дух. І в цьому так само і в цьому плані так само було і знищення наших національних героїв. Їхній режим імкнувся завжди знищити героїв і морально, і фізично, і навіть пам'яті про них не зосталося. Навіть не зосталося навіть могил їхніх. І тому довгий час ми не відали з вами, де був похований наш герой Костя Калиновський. І в минулому році весь світ побачив, в 19-му році весь світ побачив, де насамперед поховані були наші герої. У Вільні, на былой фортеці, де місяця гарнізон російських військ. Вони були поховані без християнських обрядів, навіть без крижа. Вони їх просто поховали на території, де потім грали у крикет. Вони здихалися навіть таким чином над нашими героями. Вони спробували знищити навіть так, як потім неможливо було їх опознати навіть. Вони кидали їх разом у могили і посипали їх вапною, щоб їхні тіла розложилися. Але ми з вами зараз знаємо, де наші герої поховані, і вони були перепоховані і нам, і дякуючи владам Сонячної Республіки Литви. І увесь світ побачив нашу націю, яка вийшла, яка приїхала у Вільнюс на поховання наших героїв. Весь світ побачив, що є білоруська нація під нашими національними білоруськими біло-червоно-білими стягами, під якими зараз ми повстали супроти режиму Лукашенки, так само, як повставали колись раніше супроти наших одвічних ворогів. І сьогоднішній режим Лукашенки так само зараз є протягом не тільки совєтської номенклатурної системи, але так само і протяг Лубянківської системи, яка зараз панує в Росії, яка весь час підтримувала його. Підтримувала і морально, і фізично, і військами, і фінансами, і на міжнародній арені. Але ми з вами відаємо, що ми з вами обов'язково переможемо, бо ми з вами повстали. Повстали менавіта як нація, білоруська нація, під нашими національними справжніми символами. Не просто під якими там нейтральными символами, а менавіта під біло-червоно-білим стягом і гербом погоні, під нашими сподвижними національними символами, під якими змагалися наші предки, під якими для нас виборювали нашу з вами незалежність нашої з вами держави, дякуючи яким ми і заховаємося як нація, дякуючи яким ми і заховаємося як нація, і ми обов'язково переможемо. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь!
Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Нарешті ми дізналися, де наші герої поховані. І нарешті ми маємо місце, куди кожен білорус може поїхати і поклонитися нашим з вами героям. І нашому з вами земляку Костю Калиновському, який казав пророчі слово до своїм знакомитим листів-фальшивенців, що завжди тільки білоруський народ заживе щасливо, коли на того москаля вже не буде. І слови гэта актуальні і зараз, і були актуальні і раніше. І ми з вами відомо про наших супутних ворогів, про той режим, який панує в Росії, який намагається нас з вами знищити. Знищити про підтримку про путінського режиму Лукашенка. Але ми з вами переможемо, бо по-іншому не може бути. Бо у нас іншого виходу вже нема. Ми повстали. І зараз стоїть питання не просто про перемогу, а просто стоїть питання про виживання нас як нації, про наше фізичне виживання. І тому ми просто обов'язані перемогти. Але ви, хто тут стоїте, ви вже перемогли. Бо ви осознали себе білорусами, ви вийшли, ви сказали, що ви є, що ви не будете миритися з тим режимом, який панує в Білорусі, що ви є нація. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Слава білоруській нації! Смерть ворогам! І Костю Калиновському, і всім героям забитим, героям повстання Калиновська і героям тих, які забили режим Лукашенки, тройці! Слава! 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 Героям Білорусі, тройці! Слава! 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 Як я казав, ми вже відомо, де вони поховані. І колись у Білорусі нарешті з'явиться і помник Костю Калиновському, який буде стояти на одній з головних площад нашого міста. Замість помників Леніна і всіх інших помників не наших героїв. Бо це справді не наші герої. Ті герої, яких зараз шанує режим Лукашенки, вони герої не Білорусі, вони герої Ягони. Тому що вони знищали білоруську як націю. Вони знищали усіма можливими методами. Але ми годно шануємо наших героїв, ми пам'ятаємо про наших справжніх героїв. І помники нашим героям скоро, вельми хутко, будуть стояти на вулицях наших городів і на площах наших городів. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Люди, коли хтось зараз хоче сказати пару слов, то, будь ласка, підходьте. Вітаю всіх, поважане господарство. Я сьогодні хочу зачитати вірш об Костусі Калиновському, нашим огульним героям. Чим ти марив, брат Костусь, який ти бачив Білорусь? Чи той забитий, знемоглий, з сябрами щирими забитий, владой жорсткой хамулацкой, що лічить свой народ быдляцким і наплявавши на сумління, айчину ставить на колені? Чи бачив червень тих стягов, що надо ставить їх в вагу? Круче, як бик. Штандар наш бел, червоно-белый. Костусь, я верю, как ты мог. И снова братьями допомог. И только нам поради дай, як боронить свой родный край. Як обудить людей от сону, вернуть им розум зачмуроним. Побачили, как сонце всход. Каб встав народ, повстав народ. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Беларусь! І он аж усміхнувся. Да, он такой. Короче, как ему понравится. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Добрий, велике дякую, що ви сьогодні прийшли. І давайте на закінчення пропоную поспівати один з наших національних гімнів, гімн «Погоня».
Тревожным почую за краину родимую жаль. Вспомню вострую браму святую и вояков на грозных конях. В белой пене проносятся кони, рвут, сомкнутся и тяжко хрипят стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать. У безмерную даль вы летите, а за вами, праз вами годы. Вы за ким у погоню спешите, те шляхи ваши идут туды. Муляны Беларусь понеслися за твоими детьми навздогон, что забыли тебе, отреклися, продали и отдали в полон, что забыли тебе, отреклися, продали и отдали в полон. Бейте в сердце и бейте мечами, не давайте чужинцами быть. Горячую те сердце ночами, а в родимой сторонце молись. Мать родная, мать краина, не устишится гэтаки боль. Ты пробачь, ты прими своего сына, за тебе яму мерти дозволь. Все лятуть сыя коні, сребной руей далеко гремять стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать. Великий дякую. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Білорусь! Живе! Білорусь! Живе! Білорусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, ще раз велике дякую, що сьогодні прийшли на цю акцію. Дякую за те, що ви є білорусами, дякую за те, що ви пам'ятаєте своїх справжніх національних героїв. Будемо пам'ятати їх завжди, давайте будемо білорусами так само завсюди. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе!